Україна отримала ще одну зону вільної торгівлі з Ізраїлем. Угоду підписали цього тижня за участі президента України Петра Порошенка. Її підготовка тривала давно. Минуло 7 раундів переговорів. І хоча тісні торговельні відносини між нашими державами зберігаються увесь час незалежності, зараз вони підкріплені якісними правовими нормами. Ізраїль став 46-ю країною світу, з якою у нашої держави є зона вільної торгівлі. Урядовці обіцяють таку угоду ще й з Туреччиною. Нам вдалося забезпечити впровадження угоди про вільну торгівлю з Європейським Союзом. І сьогодні Європейський Союз став стратегічним нашим партнером. Але також і попередній уряд, і наш уряд, ми працювали над тим, щоб сформувати нові можливості, нових ринків. І був відкритий ринок Канади, як ринок вільної торгівлі з Україною. Ми працювали дуже важко над тим, щоб сформувати якісну угоду про вільний ринок між Україною і Ізраїлем. Як ви знаєте, була підписана угода про вільну торгівлю з державою Ізраїль. Тепер ратифікувати, впроваджувати. І зараз ми працюємо над угодою про вільну торгівлю з Туреччиною, нашими партнерами. Це такий непростий шлях, але українська продукція має займати достойне місце на ринках світу.